Доброго дня, ви знову на каналі ЗНО на 200 і ми продовжуємо сьогодні підготовку до ДПА 2020 року. Відповідно, в нашій школі ми будемо використовувати завдання ДПА 2013 року, тому кому буде необхідно, можете подивитися, як вони розв'язуються. Відповідно, в кого буде якийсь інший рік, ви можете подивитися, як розв'язуються схожі завдання. Я думаю, що там, в принципі, аж принципово нового нічого не буде. Значить, варіант номер 2, частина перша. Серед одиниць вимірювання вкажіть ту, якою можна виміряти площу. Значить, в метрах кубічних вимірюється об'єм, в сантиметрах вимірюється довжина. Довжина, давайте ми поставимо якось і L, наприклад. Значить, в арах вимірюється площа і в кілометрах вимірюється довжина. Отже, серед одиниць вимірювання вкажіть ту, якою можна виміряти площу, це буде варіант відповіді В. Ари. Зведіть дріб 2 сьомих до знаменника 21. Значить, давайте я це напишу. 2 сьомих дорівнює в знаменнику 21. Для того, щоб 7 зробити 21, ми маємо цей дріб домножити на 3. Пам'ятаємо, що коли домножаємо, ми домножаємо і чисельник, і знаменник. А отже, 3 на 2 – 6. 3 на 7 – 21. Це буде 6 21. Г. Який із виразів тотожно рівний 0,2 xy. Коротше говоря, нам треба розкрити дужки. Для цього, я нагадаю, потрібно помножити на перший доданок і на другий доданок. 0,2 множимо на 2. Будемо мати 0,4. Х множимо на х. Це буде х квадрат. Y від нас тільки 1, тому ми його просто домножаємо. Далі мінус 0,2 множимо на 4. Це буде 0,8. Х від нас тільки 1, тому я його переписую. Y 2 рази, тому це буде y в квадраті. Відповідно, дивимося на наші варіанти відповіді і бачимо 0,4х квадрат мінус 0,8 xy квадрат. Ось це наша відповідь. Четверте. Знайдіть точку перетину графіка функції y дорівнює з вісю ординат. Якщо ви пригадаєте, то вісь ординат – це вісь y, і тут завжди x буде дорівнювати 0. А отже, нам потрібно замість х підставити 0. Цей доданок буде 0, 0 відняти 21 буде мінус 21. А отже, наша точка 0 і мінус 21. Варіант відповіді В. П'яте. Подайте у вигляді дробу вираз. Значить, нам потрібно піднести дріб до степеня. Пам'ятаємо, коли степінь підноситься до степеня, показники перемножаються. 6 множимо на 3 буде а у 18 степені. Далі 2 в третьому степені це 8. b в третьому і до третього це буде b. 3 на 3 дасть 9. Значить, ми будемо мати а в 8 на 8. Ой, боже, я вибачаюсь. А в 18-му, це в мене така 18, да? А в 18-му на 8, Б в 9-му. Відповідь В. 1.6. Значить, розв'яжіть рівняння 3 корінь з х мінус 12. Почнемо з того, що 12 перенесемо вправо. Значить, ми будемо мати 3 корінь з х дорівнює 12. Поділимо на 3. Значить, будемо мати корінь з х дорівнює 12 розділити на 3 дасть 4. Із якого числа корінь дасть 4? Зрозуміло, що це буде корінь із 16 дасть 4, а отже х дорівнює 16. Відповідь В. Так, йдемо далі. Сьоме завдання. На рисунку зображено графік функції y дорівнює, ось, так? Укажіть найбільше значення функції. Ви маєте пам'ятати, що функція – це буква y. Y ось у нас. Найвищий y буде ось тут. Тому відповідь 4. Йдемо далі. Восьме. Значить, вкладник поклав до банку 15 тисяч гривень під 10% річних. Значить, яку суму він отримає через 2 роки? Тут доречно було б використати формулу складних відсотків. Давайте я вам її пригадаю. Значить, формула виглядає таким чином. АН дорівнює А0В, і в дужках 1 плюс P поділити на 100 і до степеня n. Значить, відповідно, АН – це сума вкладу через 2 роки,
А нульове це початкова сума вкладу. P це кількість відсотків річних і N це кількість років. Значить, що ми будемо мати? Через 2 роки це буде А2 дорівнює. Початкова сума це 15 тисяч. Помножити на 1 плюс. Ну тут я трошки спрощу. 10% ділимо на 100, це буде 1 десята. І в степені в другому. Значить, відповідно, будемо мати 1 плюс 0,1 це 1,1. Коли ми його піднесемо до квадрату, ну 11 квадратів у нас було би 121. А так буде 1,21. І тому наше завдання 1,21 помножити на 15 тисяч. Зрозуміло, що ми можемо 2 нулі забрати звідси і кому перенести. Да? 121 множимо на 150. Відповідно, ну далі це 121 множимо на 15. От, і в кінці додамо 0. Давайте ми виконаємо дію множення в стовпчик, щоб пригадати, тому що я впевнений, що 50% дітей забуваються до 9 класу, як вони множили в 5 класі в стовпчик. Значить, 5 множимо на 1 буде 5. 5 множимо на 2 буде 10. Я записую 0 і 1 запам'ятовую. 5 на 1 5 і ще 1 6. 605. Тепер на 1 це просто 1. 2, 1 переписується. Тобто ще раз, 1 множиться на 1, 1 на 2 і 1 на 1. Додамо 5, 1, 8 і 1. Ну і ми пам'ятаємо, що ми сказали, що в кінці треба дописати оцей нолик. Ось таким чином. Да? Значить, це буде 18150, а отже відповідь В. Так, йдемо далі. Значить, далі 19 завдання. На рисунку розгорнутий кут АОБ. Значить, ми маємо пам'ятати, що якщо розгорнутий, це означатиме, що цей ось весь кут буде 180 градусів. Значить, йдемо далі. Оце бісектриса, тобто ділить оцих два кути пополам. Кут БОД дорівнює 40. Ось цей 40. Наше завдання знайти СОД. Ось цей кут. Значить, давайте подивимося. Якщо оцей от 40, а оцей весь 180, значить нам треба від 180 першою дією відняти 40. Отримаємо 140 градусів. Чи що це таке 140 градусів? 140 градусів це ось ця частина. От вона. От. Значить, оце. Що робить оце? Оце ділить кут навпіл, бо це бісектриса. Отже, 140 ділимо пополам. Получаємо відповідь 70 градусів. Тут 70. І ось тут 70. 10. Деякі два кути прямокутної трапеції можуть дорівнювати. Значить, давайте пригадаємо, прямокутна трапеція це ось така фігура, в неї дві основи паралельні. Значить, і ось цих два кути прямих по 90 градусів. Значить, якщо основи паралельні, то ці два кути називаються внутрішні односторонні при паралельних прямих і січні. Внутрішні односторонні кути мають давати в сумі 180 градусів. Значить, якщо це 180, провіряємо. 30 плюс 60, 90 не підходить. 25 плюс 155, 180. А отже, це відповідь Б. 11. Сторона правильного трикутника дорівнює 4, знайдіть площу трикутника. Ну, для правильного трикутника є формула, я впевнений, що діти її дуже рідко запам'ятовують. Тому доречно пам'ятати формулу для довільного трикутника. Значить, для довільного трикутника це або 1 друга А на H, або 1 друга А на Б і на синус альфа. От. І тут вже нам допомагає те, що це правильний трикутник, то в нього всі кути рівні. Всі кути це 3 кути. Значить, 180 ділимо на 3, получаємо 60 градусів. Отже, сюди в формулу ми підставимо 60 градусів, синус 60. Значить, що ми будемо мати? 1 друга. Сторона А це 4. Сторона Б це теж 4, бо ж він правильний, отже, всі сторони рівні. Ну і синус 60 градусів. Синус 60 градусів це корінь з 3 розділити на 2. Значить, я скорочу 4, 2 і 2. Що в мене залишилось? 4 корінь з 3. 4 корінь з 3, відповідь А. Так, 12 завдання. Значить, відповідно, вершинами трикутника є сторони А, Б, є точки А, Б, С. Значить, наше завдання знайдіть довжину медіани АМ. Давайте я намалюю трикутник. Тут поставлю вверху точку М, тут Б і С. Значить, для того, щоб знайти АМ, да, медіану, для того, щоб знайти довжину медіани, мені треба знати координату точки А, вона у мене відома, і знайти координату точки М. Значить, що робить медіана?
медіана ділить протилежну сторону навпіл. Тому точка М це середина між Б і С. Середина шукається як середнє арифметичне. Тому ми будемо шукати мінус 1 додати мінус 3. Мінус 1 додати мінус 3. Розділити на 2. Це буде перша координата. І друга координата це 4 додати 0. Додати 0 і розділити на 2. От. Мінус 1 додати мінус 3. Давайте пригадаємо, обидва ці числа у нас є від'ємними. Коли ми їх додамо, ми отримаємо число від'ємне. Значить, це буде мінус 4. Ділимо на 2, це мінус 2. 4 плюс 0. 4 ділимо на 2, це 2. Значить, якщо у нас є координати точки М і є в нас координати точки А, тут треба пригадати формулу, значить, як шукається довжина відрізка, коли задані координати. Значить, для цього береться корінь і від кінця віднімаємо початок і підносимо до квадрату. Да? Значить, кінець у нас АМ, тому це буде мінус 2, мінус 3. Мінус 2, мінус 3. Беремо дужки до квадрату. Плюс, тепер від другої координати М віднімаємо другу координату А. 2 мінус 2 до квадрату. Що ми отримаємо? Мінус 2, мінус 3 це мінус 5. В квадраті це буде 25. 2 мінус 2 це 0. 0 в квадраті це 0. А отже, я його, в принципі, писати не буду. Корінь з 25 дає 5. А отже, довжиною відрізка АМ буде А. Відповідь 5. Значить, на цьому ми першу частину вже закінчили. Да? Тепер перейдемо до другої одразу частини. Значить, перше, розв'яжіть рівняння. Для того, щоб розв'язати це рівняння, ми маємо пам'ятати, що дріб дорівнює 0, тоді, коли чисельник дорівнює. Вибачаюсь, тут у нас не дорівнює, тут ще в нас 3 є. Значить, почнемо з того, що перенесемо 3 в ліву частину і зведемо до спільного знаменника. Значить, це перший варіант. Ну, або ще можна зробити таким чином. Ми можемо написати, що знаменник не дорівнює 0. От, і якщо це не 0, ми на нього можемо помножити для того, щоб трошки це діло прискорити. Значить, це означає, що х квадрат не дорівнює 4, а це буде означати, що х не дорівнює плюс-мінус 2. Бо тільки плюс-мінус 2 в квадраті дасть 4. Значить, давайте ми 2х квадрату, це плюс 5х перепишемо. Плюс 5х плюс 2 дорівнює. І домножимо на 3х квадрат мінус 4. Значить, це буде 3х квадрат і мінус 12. Перенесемо 2х квадрат, 5х і 2 в праву частину. Значить, ми будемо мати 3х квадрат мінус 12 мінус 2х квадрат мінус 5х і мінус 2 дорівнює 0. От, значить, 3х квадрат мінус 2х квадрат, це дасть просто х квадрат. Далі мінус 5х, воно у нас тільки одне, тому ми його просто переписуємо. І мінус 12 мінус 2 дасть мінус 14. Дорівнює 0. Значить, я тут використаю теорему Вієта. Давайте пригадаємо. Значить, при теоремі Вієта, коли у нас рівняння зведене, тобто отут у нас число одиничка, да? Значить, ми будемо мати сума коренів, це коефіцієнт b з протилежним знаком, отже, це просто число 5. Значить, і добуток коренів це вільний член, тобто мінус 14. Давайте подумаємо, які два числа в добутку дадуть 14. Це 2 і 7. Для того, щоб тут був мінус, одне з них має бути від'ємне. І щоб їхня сума була більша, ну, нуля, да, додатня, значить це має бути знаком плюс, а це має бути знаком мінус. А отже, х дорівнює мінус 2, або х дорівнює 7. Значить, ми пригадуємо те, що ми починали, що х не дорівнює мінус 2 і 2, а отже, цей корінь нам підходити не буде. Тому відповідь до нашого рівняння буде х дорівнює 7. Так, йдемо далі. Завдання номер 2.2. Значить, графік функції перетинає осі координат у точках А і точках Б. Значить, знайдіть значення К і Б. Ну, зрозуміло, що нам треба замість х підставити 0, замість y підставити 2. Мінус 2. Значить, ми будемо мати мінус 2 дорівнює. К помножити на 0 дасть 0, тобто просто плюс b. Вот.
І підставимо другу точку. Замість х 4, замість y 0. Значить ми будемо мати 0 дорівнює 4k плюс b. Ми бачимо, що з першого рівняння b дорівнює мінус 2. Тому сюди підставимо мінус 2. Значить будемо мати 4k мінус 2 дорівнює 0. Переносимо 2 вправо і отримуємо, що 4k дорівнює 2. Отже, це означатиме, що k дорівнює 2 розділити на 4, це 0,5. Отже, k 0,5, b мінус 2. Третє завдання. Значить, скільки додатних членів містить арифметична прогресія? Ну, це якраз зараз десь в цю пору діти проходять в школі, а тому для них це буде найбільше знайоме. Значить, наше АН, тобто деякий член, він має бути додатній, тобто більший нуля. Значить, формула АН це А1 плюс D в дужках N мінус 1, і це більше нуля. Значить, А1 ось воно наше, да? Це 6,2. 6,2. Далі, наскільки змінюється кожен наш наступний? Ви бачите, він стає менший, це значить знак мінус, і це 0,3, тобто 0,3 на n мінус 1 більше за 0. Розкриємо дужки, значить будемо мати 6,2 мінус 0,3 n. Ну і тут мінус на мінус дасть плюс 0,3. Більше 0. Значить, тепер дивіться, 6,2 додати 0,3. Значить, це буде 6,5. І коли я його перенесу вправо, у мене буде мінус 0,3 більше за мінус 6,5. Далі, для того, щоб знайти n, я маю 6,5 поділити на мінус 0,3. Це буде, по-перше, знак нерівності міняється з більше на менше. Мінус на мінус дасть плюс. Ну, це те ж саме, що було би 65 поділити на 3. Я так думаю, що це націло не ділиться. Да? Це буде 21 ціла. От, і там ще 2 треті. Значить, для того, щоб наш АН був додатній, значить, n має бути менше за 21,2 третіх. Яке найбільше ціле число натуральне більше за 21,2 третіх? Це 21. А отже, ми маємо, що 21 додатній член містить дана арифметична прогресія. Ну і завдання 2,4. Сума двох сторін трикутника, кут між якими 60 дорівнює 11. Третя сторона 7. Значить, давайте я тут поставлю 7. Тут у мене кут 60. От. І сума цих двох дорівнює 11, тому першу я позначаю х, а друга буде 11 мінус х. Значить, знайдіть невідомі сторони. Ну, зрозуміло, що це ми маємо використати теорему косинусів. Теорема косинусів каже, що сторона в квадраті, 7 в квадраті дорівнює перша в квадраті плюс друга в квадраті, 11 мінус х в квадраті, і мінус їхній подвоєний добуток на косинус кута між ними. Значить, буде 11 мінус х і на косинус 60. Значить, давайте пригадаємо, скільки це косинус 60. Це 1 друга. Я думаю, що зрозуміло, що 2 і 1 друга в нас скоротиться. Значить, давайте розкривати дужки. Ми будемо мати х квадрат плюс 11 в квадраті це 121 мінус. Значить, не забуваємося, що тут завжди має бути квадрат, квадрат і ще подвоєний добуток. Тому це буде мінус 22х плюс х квадрат. Тут розкриємо дужки, значить, дивіться, мінус х на 11, це буде мінус 11х. Мінус х на мінус х, це плюс х квадрат. Ну і це дорівнює 49, я перенесу зразу мінус 49 і напишу, що це дорівнює 0. Значить, що ми будемо мати? Х квадрат, х квадрат, х квадрат. Разом це 3х квадрат. Далі, мінус 22х, мінус 11х, це дасть мінус 33х. І 121 відняти 49, це буде 71.
2 плюс 72. Це дорівнює 0. Ну, ми бачимо, що все ділиться на 3, 3, 33 і 72. Тому поділимо на 3, будемо мати х квадрат мінус 11х, от, плюс 24 дорівнює 0. От. Ну, використаємо формулу дискримінанта, пригадаємо, значить це буде b квадрат, тобто 11 в квадраті це 121 мінус 4 множимо на 24. 4 помножити на 24 це 96. Тому дана різниця буде дорівнювати 25. Корінь з дискримінанта це 5. Шукаємо х1. Значить це буде 11 мінус 5 ділимо на 2. Значить 11 мінус 5 це в нас буде 6. 6 ділимо на 2, 3. І х2. 11 плюс 5 ділимо на 2. 11 плюс 5 це буде 16, 16 на 2, 8. Наша сторона х може дорівнювати або 3, або 8. Ну, тобто, якщо ось тут в мене 3, ну тут буде 8. Якщо тут 8, відповідно, з цієї сторони буде 3. Тому відповіддю до нашої задачі буде перша сторона 3, друга сторона 8. Значить, на цьому ми завершимо розв'язування першої та другої частини. На наступний раз я вам розповім, як розв'язувати третю частину. Це був варіант номер 2. Якщо в когось виникають якісь запитання, ви їх можете поставити в коментарях, я з радістю відповім, допоможу, що було незрозуміло, поясню ще раз. На цьому все. Дякую за увагу. Гарного вам настрою і чим краще ви підготуєтесь до ДПА, тим легше вам буде потім здавати ЗНО. До нових зустрічей!